Чому Україна посварилася з Угорщиною через новий закон про освіту? Чим український закон не сподобався Румунії? Та чим знову незадоволена Росія? Тільки правда про новий закон України про освіту. Що та коли насправді зміниться для дітей, батьків та вчителів? Докладно у проєкті Янковського у четвер о 14-й годині на каналі Чорноморки.